впевнена перемога. У межах дебютного сезону хокейної суперліги України клуб Маріуполя зустрівся з білим барсом. Першу шайбу сталеві чайки закинули у ворота суперника вже на третій хвилині. До кінця стартового періоду наші спортсмени засмутили голкіпера білоцерківців ще двічі. Впродовж усієї гри гості не зволікали і намагалися розмочити рахунок. Проте у фіналі на табло горіли цифри 6-0. Так, воротар Олексій Трифонов оформив перший шатаут у складі приморської команди, залишив свої володіння нерозпечатаними. А нападник Елієзер Щербатов відзначився хет-триком, забив тричі протягом одного матчу. Я думаю, сьогодні було видно, коли ми зажимали суперника по 5 хвилин в зоні, ну, по хокейному сленгу возили їх там, ну, хорошо мінялись в атаки, накладывали зміна на зміну. Я думаю, сьогодні був хороший комбінаційний хокей.